Безпеку в Чорному морі і з огляду на поновлення експорту зерна і враховуючи загальну воєнну ситуацію, будемо говорити із Богданом Устименком, директором Українського інституту морського права і безпеки. Доброго дня, пане Богдане. Доброго дня. Отже, перше судно з нашим зерном вийшло в море, і вже 3 серпня його очікують у Стамбулі. Які взагалі очікування від роботи цього зернового коридору? Наскільки високою є ймовірність, що Росія буде дотримуватися стамбульських угод? Всім же відомо, чого вартують домовленості з Москвою. Ви знаєте, на жаль, стамбульські гарантії, які були, стамбульські домовленості, які були підписані 22 липня поточного року, вони, як такі, не передбачають військового забезпечення виконання цих угод. Тобто сторони лише взяли на себе зобов'язання не атакувати зернові каравани, а також портову інфраструктуру, яка направлена на їх обслуговування. Вже 23 липня, як ми всі знаємо, по порту Одеса було випущено 4 ракети. Дві з них були збиті нашим ППО, дві вразили портову інфраструктуру. Тобто, звичайно, що Російська Федерація, вона ніколи не дотримувалась та не буде дотримуватися своїх зобов'язань, навіть письмових. Водночас, щодо оцих стамбульських угод, потрібно нагадати, що вони були вчинені безпосередньо у присутності президента Туреччини, від якого Російська Федерація прямо залежна. Оскільки ми також всі знаємо, що саме Турція має ключі від Чорного моря, а також вона має суверенні права над протоками Дарданели та Босфор. І тут же Російська Федерація, тут питання навіть не в Україні вже стоїть, а в Туреччині, а також Організації Об'єднаних Націй. Тому якби Російська Федерація, мені здається, буде змушена виконувати ці угоди, оскільки в противному випадку Туреччина може перекрити судноплавство російських нафтових танкерів, які щоденно прямують з російських портів через Босфор та Дарданели. Тобто тут вже є загроза прямих економічних, дуже важливих збитків, скажімо так. Тому що Російська Федерація, ми знаємо про те, що основна частина її експортних доходів – це саме від нафти. Тому здається особисто мені, що росіяни будуть змушені виконувати ці угоди. Якось мені здається таким чином. Тобто ви вважаєте, що заради роботи цього коридору Ердоган готовий аж на такі різкі кроки, щоб перекрити Босфор для росіян? Чому ні? Оскільки зараз ми знаємо про те, що фактично вже йде передвиборна кампанія Туреччини. В 23-му році вже будуть вибори в Туреччині. І якщо зараз Туреччина скористується цим шансом, яким вона вже почала користуватися, вона набуде безумовно регіонального лідерства, що, безумовно, дуже позитивно вплине на імідж діючого політичного режиму, а також самого Реджепа Ердогана. Саме тому, мені здається, що, може, це трішки важко для сприйняття, цей ланцюжок такий. Водночас, мені здається, що виконання цих стамбульських домовленостей має певні шанси, я б сказав, навіть дуже високі. Якщо, як ви сказали, стамбульські угоди не дають гарантій, що зернові каравани не будуть атаковані, тобто нам залишається вірити, що якось воно обійдеться, і сподіватися на авторитет Ердогана, чи все ж таки є якийсь шанс забезпечити цей коридор, наприклад, воєнним контингентом? Дивіться, я хочу уточнити. Відповідно до стамбульських угод, сторони, а це саме Туреччина, Україна та Російська Федерація, взяли на себе зобов'язання не атакувати зернові каравани, а також портову інфраструктуру, яка їх обслуговує. Водночас самі стамбульські угоди, вони не передбачають відповідальності сторін.
вони не передбачають негативних наслідків для, наприклад, Російської Федерації, якщо та атакує. Більше того, днів 5 тому ЗМІ передавали про те, що 2 фрегати, а також підводний човен турецькі пройшли з Середземного моря до Чорного. І деякі пов'язували це саме з організацією, скажімо так, військового супроводження. Водночас не дуже було висвітлено питання в ЗМІ того, що саме в той період часу проводилися досить масштабні військові навчання біля берегів Болгарії, навпроти Бургасу. Тобто, і як мені здається, а також іншим експертам, що проходження от таке цих 2 фрегатів, а також підводного човна турецького, були пов'язані саме з прийняттям участю в цих навчаннях. Тобто, повернувшись до Стамбульських угод, вони дійсно не передбачають організацію військових конвоїв оцих зернових караванів. Водночас мені здається, що от саме такі політичні домовленості, оскільки ці Стамбульські угоди не є міжнародними договорами в їх, ну, в такому класичному розумінні, це більш за все, скажімо так, понятійна політична угода. І в тому випадку, якщо Російська Федерація порушить ці Стамбульські угоди, по-перше, вона дуже сильно ускладнить свої відносини з Туреччиною, яка прагне до регіонального лідерства. І по-друге, вона вже, ну, скажімо так, остаточно продемонструє навіть тим державам, які хоч якось там вірили Путіну, що Росія зовсім абсолютно не договороздатна держава. От скажімо так, якщо стисло. Зрозуміло. Ну, давайте трохи про загалом про безпеку в Чорному морі. Путін, як відомо, затвердив нову морську доктрину. За нею зоною національних інтересів Росії названа вся акваторія Чорного моря. Що це означає для України, на вашу думку? Дякую за це запитання. Відповідно до морської доктрини, яка була вчора підписана та опублікована, Російська Федерація визнала зоною своїх інтересів увесь світовий океан. Водночас вона розділила оцей світовий океан на 3 великих зони. Це зона життєво важливих інтересів, зона важливих інтересів, а також інші райони. Я хотів би знов таки звернути особливу увагу от в контексті нашому і в контексті Босфору та Дарданел. І дуже хотілося б, щоб інші експерти, засоби масової інформації, от почули те, що я зараз кажу. Якщо прочитати уважно пункт 15, а також пункт 103 цієї морської доктрини, то становиться абсолютно чітко зрозумілим, що Російська Федерація визнала Чорноморські протоки, тобто Дарданели та Босфор, зоною своїх важливих інтересів, і має використовувати там силу відповідно до пункту 103 цієї морської доктрини. Тобто особисто я вважаю, як юрист, що це є посяганням на державний суверенітет Туреччини. І я такого нахабства, чесно кажучи, я ніде не читав в жодному стратегічному морському документі жодної держави. Тобто Російська Федерація, я ще раз хочу повторити, дуже стисло. Вона собі дозволяє використовувати відповідно до цього документу військову силу в протоках Дарданели та Босфор, які фактично знаходяться під суверенітетом Туреччини. Ну, там взагалі у цій доктрині йдеться, що ВМФ Росії може блискавично реагувати на тих, хто вирішить посягнути на її суверенітет. Так написано. Тобто, це як Путін сам собі дозволив атакувати будь-кого за наміри чи припущення, що такі наміри є. І взагалі, на які потужності він спирається в таких заявах? Ну, ви знаєте, ця доктрина, вона не відповідає конвенції ООН з морського права, зокрема, особливу увагу вони приділяють арктичному регіону, як вони називають його, арктичною зоною Російської Федерації, а також північному морському шляху. Щоб ви розуміли, що північний морський шлях – це не лише якась тоненька стежка на карті, це фактично є половина, тобто росіяни собі приписали під егідою цього північного морського шляху фактично третину північного льодовитого океану.
І вони вже ввели дозвільний порядок плавання в цьому північному морському шляху. Тобто жодне судно, жодний військовий корабель, торговельний флот, вони не мають права плавати без згоди Російської Федерації в північному морському шляху. Це є прямим порушенням Конвенції ООН з морського права. І це є викликом для всього світу. Тобто фактично це означає посягання на всю глобальну безпекову архітектуру. І необхідно, щоб ця морська, так звана морська доктрина, вона отримала належну оцінку, зокрема на рівні, можливо, навіть Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Будемо сподіватися, що таки отримає. Я вам дякую за ці пояснення і за нашу розмову. Нагадаю глядачам, це був Богдан Устименко, директор Українського інституту морського права і безпеки.